І знову Дніпропетровська обласна прокуратура заявляє про гучні розслідування. Просто зараз здійснюють процесуальне керівництво у кримінальному провадженні відносно директора комунального підприємства Дніпровської міської ради та директора товариства з обмеженою відповідальністю. Обидва підозрюються у тому, що привласнили бюджетні кошти, які виділялися на чищення каналізаційних колекторів. Більше 4 мільйонів гривень у результаті оборудки, ймовірно, осіли на сторонніх рахунках. Директор комунального підприємства гідроспоруди Дніпровської міської ради в 2020 році укладає договір на чистку каналізаційних колекторів у місті Дніпро з приватним підприємством, товариство з обмеженою відповідальністю. В червні 2020 року закриваються акти виконаних робіт з боку вказаного приватного підприємства та переводяться кошти у розмірі 4,2 мільйони гривень з комунального підприємства на дане приватне підприємство за нібито, що роботи повністю виконані. Однак досудовим розслідуванням встановлено беззаперечні докази того, що вказані роботи виконувалися силами та потужностями самого комунального підприємства. Взагалі роботи вказаним підприємством не виконувалися. Тобто заключається договір, що приватне підприємство говорить, я виконую роботу. Однак насправді це, якщо своїми словами, то це безпідставно перераховані кошти, які виведені з бюджету міста Дніпро. Директору комунального підприємства вручено клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, направлено до суду, на даний час ще розглядається. Директор приватного підприємства став на шлях переховування від органу досудового розслідування, на даний час оголошений у розшук.